Дійсно, добрим ранок буде тоді, коли ви відчули, що прокинулись у прекрасному здоров'ї. Сьогодні у нашій студії Сергій Кучер, з ними поспілкуємося про те, як відмовитися від шкідливих звичок і тим самим зробити своє життя насиченішим і довшим. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Сергію, сьогодні обговорюємо дійсно актуальну тему. Це дві теми, можна сказати. Шкідливі звички і здоровий спосіб життя. Вони поєднані, одна від одної залежать, якщо говорити про шкідливі звички. Що найбільше впливає на наше здоров'я? Пагубно впливає на наше здоров'я? В нашій країні є декілька легалізованих наркотиків, на жаль. Це є алкоголь і тютюн. Це є, вважаються, легкі наркотики. Якщо говорити про пагубність, вони напряму впливають на шкідливі на здоров'я. Тобто, якщо ми сьогодні оберемо тему куріння, це той, хто курить, він знає, ми не зустрічали ні одної людини, яка не розуміє, що це шкідливо. Всі розуміють, що це шкідливо. Але вони, на жаль, не можуть з цим самі навіть деколи боротися, їм треба допомагати. Є люди з більшою силою волі, їм легше. І вони навіть не притягуються до цієї звички. Якщо говорити про звичку, звичка – це нормально. В людей звичка – це природне явище. І якщо б ми 3 дні підряд їли яблуко, на 4-й день ми схочемо знову яблуко. Так само про куріння. Тютюнові виробники та інші фабрики, які виготовляють отруту, вони підхопили цю тему і перекрутили її звичку в таку пагубність. І навіть лякають, що звичку дуже важко відкинути, дуже важко її позбутися, і навіть неможливо. Це є брехня, тому що звичка – це нормально, і якби ми хотіли, ми звичку міняємо в будь-який напрямок. Але треба знати, що сама по собі людина ніколи би не починала себе травити. Їй завжди це нав'язують. Оце і є сама більша проблема. Більш того, ця нав'язливість вже така масштабна, що дуже важко людині десь навіть обійти, тому що всюди працюють телевізори, телеекрани, і в кожному таксі, і всюди радіо, по яких дуже популярно і наглядно нам розказують нібито про якусь моду, але насправді це є речі, які нас вбивають, і вони створені для того, щоб контролювати маси і можна було володарювати на нашій землі в Україні, тим більше. З такої медичної точки зору, чи можемо ми говорити, що курців тримає оце куріння не тютюнова залежність, а психологічно десь так закладено? Так, це є програма. В людини є програма. Тобто, якщо вона тягнеться до здорового способу життя, вона буде розуміти, що є що, і старатися приділяти увагу більш здоров'ю, шанувати себе, поважати себе, любити, тим більше поважати других, тим більше поважати своїх дітей і свою сім'ю. А якщо людину постійно розказувати їй, що це мода, це стильно, це дорослішаєш і так далі, то так чи інакше, особливо з молодого віку, людина може і повірити, і повестися на це. На жаль, так воно і відбувається. Але якби реклама в телевізорах розказувала не тільки односторонню, скажімо, пропаганду, а якби давала і правдиву річ, ми знаємо, що не було б таких наслідків, які ми маємо за сьогодні. Правдива річ – це що маємо на увазі? Так? Чим конкретно нам сигарета мішає для нашого здоров'я, для внутрішнього організму? Найперше, само собою, що треба знати, що сигарета проходила так само дуже тривалий і дуже, скажімо, довгий шлях розробки такого вигляду, який ми бачимо сьогодні. Це є, скажімо, така трубочка вже на сьогодні, яка дуже зручна, дуже така, скажімо, на вигляд красива. І фільтр навіть має, при тому, що зрозуміло, що там є тютюн, і він виділяє дим. Найперше, що рекомендується зрозуміти всім, хто курить, а куріння
ми б назвали навіть не так, а ми б назвали правдивими словами димовтягувальниками або димовдихальниками. Угу. Це є правдиво, коли людина розуміє, що вона вдихає дим, в неї не виникало би якихось різних думок. А от куріння – це не є відразу таке пряма назва того процесу, який відбувається. Можна дуже по-різному ще обігравати назви, але так і задіяна пропаганда, щоб відсторонити нас від свідомого розуміння. Навіть є такий факт, коли прийшли люди до мудреця одного, який жив в горах, і запитали його, як нам позбутися куріння. Він їм порекомендував куріть свідомо. Тобто, коли ви розумієте, що ви робите, що це дим, що він собою представляє, і так далі, і так далі. Але найперше, само собою, що він в легенях осідає, але через легені він потрапляє в кров, і кров розносить по всіх органах тіла, і так чи інакше страдають, потерпають все тіло повністю. Що таке дим? Дим, він сам по собі осушує. Тобто він осушує кров, і кров стає нееластичною, вона робиться закупористою, і відбувається дуже багато збоїв в органах. Я одразу про дим хочу запитати. Дійсно, пасивні курці страждають від нього більше, аніж активні? Особисто я не сильно там схиляюся до таких тенденцій розділяти, на хто більше, хто чуть менше. Але я знаю з точки зору пропаганди і з точки зору маніпуляції свідомості, що в нас люди настільки підготовлені до того, що курити – це вже, вроді би, є щось і в житті таке. Усталена норма. Навіть не норма, але це є прийнятне, що в нас є дві поширених, дуже потужних програми. Перша, само собою, це в цих димодихальників, які дихають цим і сприймають, що це прийнятно для них. А друга – це для всіх, хто не дихає димом, але вони їх всіх також сприймають, що це нормально, ходять поміж нас. А насправді ви сказали правильно, що обкурюють вони нас всіх. Більш того, фільтри оці, які після використання сигарети залишаються, вважаються одні з найбільших предметів сміття. Була десь 10 тому одна організація, інтернаціональна компанія, яка провела чистку берегів. Я так розумію, що це були береги, напевно, десь Європи чи де, бо там не було вказано. Але питання стояло того, що прочистили береги, і тютюнові оці бички по-народному, фільтри, окурки, їх називають по-різному, вони займали 1/4 усього сміття, яке було. Ого. Але при тому, що вони займали між усім сміттями, якщо їх посортували, то займали на ще так раз більше, як від усіх тих, які могли бути на першому місці. Але вони ще так раз більше займають. Тобто це і екологічна проблема, і ніколи курці не можуть бути, скажімо так, самі собі панами і самі собі тільки на себе впливати, вони такі от хороші, і на них не треба звертати увагу. Діло в тому, що я кажу, що існує дві програми. Перша – в тих димовдихальників, а друга – в нас всіх. Тому що ми це теж допускаємо і дозволяємо. На сьогоднішній день вже і в школах багато, і вчителів курять, і дуже дивно, і в лікарнях багато, і так далі, і так далі. Ну, перечисляти навіть всі знають без мене. Ми почали говорити про рекламу, маємо наглядний приклад, так, перед собою, пачку сигарет. Знаємо, там пише дуже багато завжди оце завчене нами, не використовують, яке, в принципі, використовувати не можна, бо воно забувається. Давайте поговоримо про те, як впливає реклама на курців-некурців. На курців-некурців, само собою, тут, якщо говорити про частку «не», ми знаємо, що якщо дитині маленькій сказати «не плач, не плач», він почне плакати. Якщо говорить «не смійся, не смійся», він почне сміятися. Тобто і то людина сприймає як дієслово, але не сприймає. Так само самими ж компаніями тютюновими розроблений така наклейка, вивіска
у нас не курять. Треба знати, я звертаюся до всіх глядачів, такі наклейки відразу замінити потрібно на здорові, хороші наклейки. Ми здорові, ми любимо спорт і так далі. Це вже ваша уява, і от такі наклейки треба поширити. Ми проти того. А наклейка «У нас не курять» – це розробка компаній для того, щоб людина автоматично підгадувала про куріння і починала знову, знову і знову. Можу кілька слів розказати про саму сигарету. На перших порах дійсно вона була без фільтра. Компанії завжди були зацікавлені для того, щоб притягнути чим більше залежних в цю тему. Тому що навіть не в залежності то справа і не в фінансовому, не в фінансовій вигоді, а в тому, що хто піддатливий до такого, він піддатливий, в принципі, до управління. Тобто, це, чим більше людей курить, тим вони слабші волею, тому що відомо науково доведено, що сигарета орієнтовно бере 15% енергетики людини. І якщо тільки вона викурила, автоматично організм мусить відновлюватися. Але в такому стані, якщо людина курить кожен день, вона ослаблена. Угу. Ну, з роками це зрозуміло. Якщо порахувати, середній курильщик може викурити за своє життя 30 кілометрів сигарет. Це виглядає, що це дрібничка, але це спеціальна розробка, що вона виглядала, ця сигарета маленька, як доза, щоб вона не викликала ні рвотного рефлексу, ані якийсь відраз. І от вона в такій формі. Але ця дрібничка, якщо повторяється кожен день і в плані життя, то це зовсім не дрібничка. Це треба міряти і вміти вміряти все в плані життя. Такі, це не дрібничка абсолютно. Середній курильщик може біля 15 тисяч доларів за життя просто викинути на сигарети, на дим. Але спочатку був просто дим і просто тютюн, така самокрутка, можливо, були закрутки вже якісь більш. Але для того, щоб втягнути все жінок, спеціально був розроблений фільтр. Чому? Тому що для чоловіків незручності були в тому, що при згорянні сигарета на кінчику має 1300 градусів температури. І дуже часто у курця було раніше, ще ми пам'ятаємо оці сигарети, там, ці Беломори, чи які курця були видно підпалені пальці, підпалені губи, підпалені зуби. Це було неестетично, в першу чергу для жінок, які себе все-таки люблять. Тому подумали і зробили продовження сигарети і додали фільтр. Фільтр – це є маніпуляція. Вона в маніпуляції в кількох напрямках. Найперший – це є не фільтр, а це є охолоджувач. Всього лиш. Це є всього лиш охолоджувач температури. Він чуть-чуть видовжує той угольок, який так має температуру, і він створює. Якби він фільтрував, всі були б красиві, здорові. І ми можемо, навіть якщо є ролик той, показати, що насправді фільтр не фільтрує. Ми можемо його включити? Так, звичайно. Я попрошу наших режисерів вивести на екран ролик. У ньому якраз показано, що таке так. Сигарета і що відбувається після того, як її викурюють. Це то, що не показує реклама. Просимо коментувати. Взяли 400 сигарет, це два блоки. І прокурили їх за допомогою технічних засобів через воду. Всього лиш. По-простому взяли, через воду пропустили дим. Це безпосередньо відбувається процес, так? Так, це процес. Його покажуть чуть-чуть в монтажі, скорочений, бо ми не будемо дивитися довго там ці 400. Але видно обладнання, дуже простеньке, все зрозуміло. Тут чиста правда, обману не може бути. Бачимо, колір води одразу змінюється, бо
Спочатку вода була біла, тепер темно-темно. Взяли, само собою, нормальну чисту водичку, а потім просто пропустили 400 сигарет. Для того, щоб визначити, що залишилося, нагрівають воду. Зараз нагріють воду для того, щоб випарувати її і залишити те, що дійсно є осадом. Угу. От дуже просто. Кожен може навіть при великому бажанні в себе в школі, чи ще десь, чи вдома це зробити. Ось що маємо. Так, ми бачимо, що вода випарувалася, а залишилися дуже і дуже неприємні такі осадки. Це всього лише два блоки. Скільки курить курець у день? Ну, я думаю, що середня така статистика, що пачку. Пачку, напевне, в день. Пачку. Бачимо, бо, за так, який короткий період часу, скільки всього в нас в організмі. Так, при тому, що що стимулювало для удосконалень сигарет? Якраз стимулювало те, що люди періодично розуміли, що це є пагубна звичка, і вона приводить до великих, дуже поганих наслідків. Є, навіть не я буду розказувати, Вікіпедія, тобто це є така енциклопедія інтернетна, і там білим написано по чорному, як то кажуть, з появою фільтра збільшилися хвороби рака настільки, що почали люди відмовлятися, тому що, а чому збільшилися хвороби рака? Там написано, ну, ми це знаємо так, що фільтр, він нам робить таку послугу не дуже-то хорошу. Він все ж таки забирає найгрубші частинки, які можуть потрапляти до нас в організм, в легені. Але він залишає ті найтонші частинки, які не дозволяють нашому організму включати захисну реакцію, і легені розкриваються глибше. Коли легені розкриваються глибше, ці тонкі частини попадають також глибше у волокна, і з появою фільтра збільшилося захворювання рак. Більш того, ну, я нагадую, що це була розробка для того, щоб втягнути жінок. На сьогодні це молодь активно втягується. Є ароматизовані сигарети, так звані ментолові, є легкі сигарети. Це так само маніпуляція на основі того, що коли, наприклад, ароматизатор включений в склад тютюнового цього ствола, чи як то трубочки назвати його, легені відчувають аромат. І вони ще вільніше і більше довіряють тому, що вдихають. Вони думають по природі, що це аромат, і вони його вдихають також глибше. Тому від ароматизованих ще більша шкода. І в жінок, як правило, ще швидше виникають такі проблеми. Два слова про саму форму. Чому наш, скажімо, ствол, оця трубочка біла? Тому що всі розуміють, тютюн, він ж не білий, він коричнуватий такий, чорно-коричневий, жовтий такий, різний. Але чому ствол роблять білою обгорткою? Це є маніпуляція над свідомістю для того, що ми підсвідомо розуміємо, що це є білий колір чистоти. Це є чистота. Нам сприймається це як чистота. І людина йде на такий обман. Далі сам фільтр зроблений також з такого кольору. Фільтри на сьогоднішній день також поширюють білий, це теж маніпуляція частотою, але це, напевно, класичніший варіант, іменно такий. Він має в собі нагадування в нас такого, так, деяких фруктових таких наших продуктів. Тобто людина не боїться його брати в рот, тому що колір може бути як, скажімо, нарізаного там, чи клубніки, чи ще деяких таких фруктів і овочів, які можуть бути з такими цими, мати пов'язані. Чому також такий дуже вигідний колір оцих фільтрів? Тому що коли скурує людина сам ствол, саму трубочку з тютюном, і кидає фільтр, курець, коли йде, він його дуже швиденько знайде очима.
це кидається в очі, цей колір кидається в очі, і курець автоматично вловлює. І це вигідно, щоб курець постійно був під таким нагадуванням, таким образним нагадуванням, що от знову. І його постійно підтримують на цьому гачку. Це дуже цікаві технології, але якщо їх знати, це допоможе багато, особливо молоді. От, власне, я знаю, що ви зараз працюєте з молоддю, так, власна ініціатива проводити в школах лекції, скажімо, на тему здорового способу життя. Що каже молодь, яка ще не пробувала курити? Що їх берегло від того? Чому вони не піддалися на рекламу, на цю пропаганду? Є в нас дві сторони медалі. Якщо людині говорити незалежно що, постійно, так людина і буде сприймати. Це можна говорити так. Те, що ми їмо, тим ми і є. Так само розум нашу, для нашого розуму їжа, інформація. Є, скажімо, якісь спортивні секції, є якісь батьки, які є авторитетом для дітей, є просто в дітей якісь, можливо, попали в їхнє коло уваги, чи книжки, чи щось, де вони взяли і зачепилися, і це є їхнє, і вони тримаються цієї лінії. І вони хочуть і стараються розвиватися, покращуватися. А є діти, які попали в середовище, ну, скажімо, таких людей, які самі по собі вже є агентами. Агентами курець є агент. І вони, само собою, хочуть самі не виглядати такими зовсім неуспішними, можливо, некрасивими. І вони хочуть, за принципом, якщо нас багато, то ми вже і не такі погані. Це принцип самовідмазки, як то сказати, самовиправдовування курців. Ну і багато кого, і алкогольних залежних, і незалежних, просто культурно п'ющих. Але вони всі будуть старатися втягнути для того, щоб не виглядати поодиноко некрасиво. Чим нас більше, тим ми оправданіші. Все лише простий принцип. І так само втягують і молодих. А молоді, вони бувають ще не з неукріплим розумом, ну і йдуть на всякі такі речі. Згадав я один знайомий, також який активно проводив роботу з молоддю, він розказував дітям один випадок свого життя, що вони десь пасли корови, і там була коза і мала козенят, двоє козенят. Діти гралися, і десь хтось, чи був хтось, що мали сигарети, і давали одному козенятку сигаретки. І вони його так чуть-чуть підсадили на це, і гралися, сміялися всі, ха-ха-ха. І коли весна давали, літо прийшло, і коли прийшла зима, але вже не давали нічого, но на друге літо, коли знову козу вигнали пасти з тими козенятами, всі були цікаво здивовані тим, що це козеня, яке не курило, тобто не вдихало диму, було здоровеньке і велике, а це друге, якому вони давали втягувати дим, було маленьке і кволе. І, на жаль, деколи видно по дітях, по школах, хто з них курить, на жаль. Ми зараз працюємо над тим, як розробити загальну таку тактику, щоб можна було все-таки входити в їхній розум з якимись такими пропозиціями і побажаннями, і їхні міняти стимули, і міняти якийсь настрій для того, щоб виводити і перенастроювати їх в правильне русло, здорове, перспективне. Але зараз я скажу, якби ви мене навіть спитали, в чому основна біда того, що люди курять, п'ють і так далі. Реклама – це далеко не безобідне явище. А можу сказати так би під кінець, що це гіпноз. Угу. Це маніпуляція, само собою. Це явно обман. Всі це знають. І курильщики це знають, і всі знають. Но це вищий рівень – це гіпноз. Тобто людина не хоче, розуміє все, але піде на то. Це треба розуміти. Тобто хто себе поважає, тут починати треба з цього. І це треба виправляти, дійсно. Це треба виправляти. Було б великим благом, якби
ми могли об'єднувати свої зусилля, бо не я один хочу кращого своїм дітям, і щоб мої діти росли в хороших і здорових середовищах, а не між різними такими, які можуть і втягувати теж непонятно куди. Я знаю, і з нашого досвіду ми знаємо, що є багато поодиноких людей, але, на жаль, вони між собою не об'єднуються. Я пропоную дзвонити в студію, питати наші координати, для того, щоб ми могли якось об'єднувати свої сили і знання, і досвід, і напрацьовувати спільні якісь дії. І я думаю, що нам буде набагато легше. Більш того, на сьогоднішній день є тенденція до того, що молодь через те, що, скажімо, економічне становище в Україні дуже непросте, хоче виживати і сама по собі звертає увагу, що дає умови для виживання. А той, хто є рабом, він сам по собі мало здатний до виживання. Тому вільні люди стараються іменно виживати. І на них беруть увагу. Дякую вам, дійсно. Було дуже цікаво, було дуже повчально. Будемо мати надію на те, що наша молодь дослухається. І взагалі не лише молодь. Адже розуміємо, що здорова нація – сильна нація. А нам зараз обов'язково треба такою бути. Дійсно, давайте об'єднуватися. І якщо маєте якісь запитання, ви можете знайти пана Сергія і через нас. Наразі я вам дякую, а усім нашим тернополянам кажу, будьте з каналом ТТБ, будьте здорові.